Сьогодні у випуску. Жителі села Комарів Вінницького району проти будівництва асфальтного заводу, який планують звести за 600 метрів від населеного пункту. В області достатньо вакцини проти кору. Жодних обмежувальних заходів вводити не планують. На території історико-культурного заповідника пригощали українськими стравами та проводили майстер-класи з лозоплетіння та гончарства. В ефірі телевізійні новини Вінниччини. Вітаю вас. Жителі села Комарів Вінницького району протестують проти будівництва асфальтного заводу. Його інвестор планує звести за 600 метрів від населеного пункту. Людей перспектива сусідства з таким виробництвом лякає, тому вимагають від влади змістити завод. Натомість у чиновників свої аргументи. Це нові робочі місця та надходження до бюджету. Чи знайшли компроміс, знає Валерій Кузнєцов. Це руїни колишнього колгоспу села Комарово. Нині тут будівельний майданчик, який позначений ось такими червоними кілками. І вже за місяць тут має з'явитися новий асфальтний завод, який зберуть буквально як конструктор. Про те, що на місці колгоспного тракторного стану зведуть завод, селяни дізнались, коли почали пиляти дерева. До того часу територія була захаращена. Спочатку люди зраділи, але коли дізналися, що підприємство вироблятиме асфальтобетон, забили тривогу, каже місцева жителька. Ми живемо за 400 метрів від цієї території. Завод відноситься до першого-другого класу шкідливості. Це викиди, які викидає завод, які вредні, тяжкі метали, які вредні для здоров'я людей. Надія Розкушинська показує, де знаходиться її будинок. Мовляв, відстань вимірювала разом із сусідами. Вони теж стурбовані будівництвом. Таке підкралося зразу перше враження, що продавай, Валька, хату і змивайся звідси. Але хто мені цю хату зараз купить? Ніхто не купить. Чому людей не питали? Зовсім не питали людей. Ну, невже ми ж люди? Ми хочемо тут жити. Люди зібрали ініціативну групу і почали писати скарги. Зокрема, до Держпродспоживслужби. Там відповіли, що згідно з санітарними вимогами, виробництво має бути за кілометр від села. Санітарно-захисна зона для виробництва асфальтобетону становить 1000 метрів та відноситься до першого класу небезпеки. Подібні норми діяли ще за радянських часів, коли для виробництва асфальту використовували мазут, запевняє представник інвестора Костянтин Демішкан. Каже, завод, який зводитимуть, працює на газу, електриці і відповідає міжнародним екологічним стандартам. Постсовєтське пространство був кілометр, там, коли працювалися на мазутах, на дігтях, на цьому всьому. Да. Сейчас же эти заводы работают в основном на дизпаливе или на газе. Минимальная до жилых домов может быть до 300 метров даже. То есть у нас здесь где-то 650-700 метров будет от населенного, от жилых домов. Новий інвестор – це 200 робочих місць і податок з доходів фізичних осіб. Саме цим керувалась влада, даючи зелене світло на будівництво, говорить голова Вороновицької об'єднаної громади. Більше частина громади вбачає в цьому позитив, що чоловіки, жінки не будуть шукати роботи десь по Польщам. До інвестора ми, звісно, висували вимоги екологічності, вимоги по шуму, по звуку, по зайвому цьому шуму. І інвестор надав нам документи, що буде змонтований тут завод, який називається «Еко-4000». Натомість невдоволені жителі Комарівської громади пропонують монтувати завод далі, відступивши ще кількасот метрів. Ми пропонуємо побудувати завод, наприклад, от там, де димит зараз. І зразу воно показує розу вітрів, куди дує вітер. Там є під'їзні путі, є залізниця. Ну і якби воно знаходиться вдалі від житлих будинків. В якості компромісу інвестори запрошують жителів прилеглих будинків відвідати аналогічний завод у Черкаській області. Поки ніхто не погодився, наразі написала звернення до районної та обласної рад. Якщо завод продовжить монтувати, люди обіцяють перекрити дорогу. Валерій Кузнєцов, Андрій Сулима. Телевізійні новини Вінниччини. На базі Калинівської військової частини 3028 стартували модульні навчання. На першому занятті призовників та контрактників вчили надавати домедичну допомогу, ходити бойовим строєм та ознайомлювали з військовою технікою. У вишколі взяли участь понад 800 нацгвардійців. Як проходили навчання, бачила наша Юлія Вознюк.
Подібні навчання у військовій частині 3028 проводять щорічно. Солдат навчають розміновувати та заміновувати територію, правильно поводити зі зброєю та надавати медичну допомогу. Правильно надана медична допомога може врятувати чиєсь життя, каже начальник медичної служби Микола Рябоконь. Кульове поранення, тому що частина виконує завдання зоні АТО, і це перше найчастіше, скажімо так, травма і пошкодження, яке може виникнути. Завжди у кожного військовослужбовця є індивідуальна військова аптечка, в якій є жгут. І друге, правильно перебінтовувати з допомогою бандажа, і вже як в слідчому етапі накладання там додаткових там шин чи і більш глибокого там надання медичної допомоги. На території військової частини близько 11 різних локацій. Перша трійка найважливіші, каже начальник служби ракетно-артилерійського озброєння військової частини Віталій Смолянець. Майор показував, як користуватися зброєю. Перше, не доставати зброю без потреби, не направляти на людей, не досилати патрон в патронник без потреби на то. Ну і також не передавати, не віддавати зброю, тому що втратив зброю, втратив майбутнє. Військових вчили, як захистити себе та правильно знешкоджувати токсичні предмети. Для контрактника Ярослава це перше навчання. До лав Нацгвардії пішов за покликом серця. У мене є сім'я, дружина Наталія, яку я дуже люблю, син Владислав, якому на сьогоднішній день 7 років. І я скажу, що в принципі за їхньої підтримки, особливо за підтримки маленького хлопчика, тобто мого сина, от я можу сказати, що тут і продовжую далі служити, тому що, знаєте, як справжній батько, як справжній військовий є для нього зірцем, і для мене це надзвичайно приємно. На інших локаціях відпрацьовували тактику дій при боротьбі з диверсантами. Начальник відділення бойової та спеціальної підготовки Володимир Мельник каже, ці заняття необхідні військовослужбовцям, перш за все, щоб дати гідний опір противнику. Початок навчального періоду повинен починати з того, щоб кожен військовослужбовець знав заходи безпеки. Перший зимовий курс навчання завершився. Солдати закріплюватимуть теорію практикою. На них чекає рік практичних занять та підсумковий модуль. Юлія Вознюк, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини. У кінологічному центрі при Нацполіції області тренують вівчарок, які разом із правоохоронцями несуть службу, зокрема, і в зоні АТО. Майже три десятки собак кінологи вчать знаходити небезпечні предмети та охороняти територію. Про будні вінницьких службових вівчарок продовжать Вікторія Садуляк та Олександр Грошев. Запускай собаку! Хоп! Кінологічний центр налічує 27 собак. Тренують їх 22 інспектори-кінологи. Підготовку вівчарок здійснюють за чотирма напрямами, каже заступник начальника кінологічного центру головного управління Нацполіції у Вінницькій області Іван Гринчак. Один з них – це службово-розшукові собаки, які працюють по розшуку злочинців, тобто розшукують злочинців по запаховому сліду. Також спеціальні собаки, які працюють по пошуку вибухових речовин та зброї, спеціальна собака, яка розшукує наркотичні речовини та прекурсори, і ще одна собачка в нас є, яка працює по пошуку трупного запаху. На службу до Вінниці собаки потрапляють з Ірпінського племінного кінологічного центру при Міністерстві внутрішніх справ. Працювати починають двомісячними цуценятами. Кінологи ж проходять курси у Житомирі. Молодший інспектор Анна Грачова вівчарку Стеллу тренує півроку. Нам просто дали їх, ну і я її обрала ще до того, як нам її дали. Тому що, ну, напевно, у нас є щось дуже обще. Кажуть, що ми схожі. Знайти предмети злочину під час оперативного виїзду для Стели не проблема. Разом у нас загальний курс, тобто дресирування, пошук речей в ящиках, без ящиків, пошук сліду, ми шукаємо, і затримання злочинців. За 6 місяців з чотирилапою напарницею Анна встигла освоїти ази дресирування. Каже, кінолог – не професія, а стиль життя. Навірно, я їх розумію з полуслова, з полузгляду. Тому, мабуть, це єдине, що саме-сам. Робота, що приносить задоволення – це є найкраща робота. Якщо любиш собак, любиш правопорядок, то це твоє. До пошукових робіт чотирилапих співробітників обласного кінологічного центру залучають і у зоні АТО. Проводять роботи на даній території з пошуку вибухових речовин, зброї, наркотичних речовин, також допомагають у розкритті злочинів, тобто із розшуковими собаками. Вівчарка Доріс разом із напарником Іваном Гринчаком на сході охороняли блокпости. Ми з нею були в АТО, працювали
на блокпостах по недопущенню привезення на мирну територію заборонених вибухових предметів зброї. Були вилучення вибухових речовин. Зброю після знайшли на блокпосту в речах. Межі досконалості немає, кажуть кінологи. Собак щодня вчать новому, допоки не надійде черговий оперативний виклик. Вікторія Сандуляк, Олександр Грошев, телевізійні новини Вінниччини. За даними Міністерства охорони здоров'я, збільшення захворюваності на кір зафіксували у 15 областях. На Вінниччині ситуація стабільна. Щоправда, зросла кількість тих, хто вирішив прищепитись від кору. Зробити це може кожен охочий. Вакцина КПК у наявності у всіх кабінетах щеплень лікувально-профілактичних закладів. Тему продовжить Юлія Хоменко. За словами лікарів, кількість тих, хто захворів на кір цього року, не відрізняється від тієї, що була у перші два тижні 2017-го. Тому говорити про спалах не доводиться. За словами заступниці Департаменту охорони здоров'я Світлани Стефанкової, в останніх спалах кору на Вінниччині фіксували 2011-го. У місті Вінниці на сьогоднішній день немає такого рівня захворюваності, як в інших областях спостерігається. Хоча ми постійно моніторимо цю ситуацію, у нас було декілька випадків кору, але наразі вони, слава Богу, не отримали такого розповсюдження, як в інших містах. Завідувачка амбулаторії номер 1 Надія Ліщина говорить, що ситуація із захворюваністю вінничан покращилась через те, що останні роки населення почало активніше вакцинуватись. Роки три назад щеплених від кору в нас так в середньому було десь 30% дитячого населення, 30-40 максимум від кору щеплені були. То зараз, на даний момент, в 2017 році, ми щепили 75% від запланованих. У вінничанки Тетяни двоє дітей – 8-річний Іларіон та 11-річний Євгеній – від кору не щеплені. Жінка каже, раніше побоювалась робити вакцину. Після того, як її сімейний лікар розповів про можливі ускладнення від вірусів, все ж наважилась. Раніше не робила, зараз хочу зробити, тому що, говорять, оперек не допускають к школі. Скільки це буде цей спалах, хто його знає? Що вже не буду вдома сидіти? Все це час, це раз. І, во-вторых, будемо сподіватися, що все буде добре, тому що протікає, в принципі, вона з великою температурою. Медична сестра кабінету щеплень амбулаторії номер 1 Наталія Гордієвська демонструє холодильники з вакцинами. Серед них дози КПК – препарат європейського виробництва. Вакцина Пріорікс від профілактики корі, підпаратіта і краснухи. Производство Бельгія. Переноситься дітками хорошо. У департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації повідомили, що необхідною вакциною нині забезпечені усі лікарні області. Загалом в лікувально-профілактичних закладах є понад 26 тисяч доз вакцини КПК. Юлія Хоменко, Андрій Сулима, ТНВ. В країні триває реформування суспільного мовлення. Торкнулось воно і колишньої Вінницької обласної державної телерадіокомпанії «Вінтера». Новий телевізійний рік глядачі зустріли з новим контентом – новини, прямі ефіри та розважально-пізнавальні передачі. Від державного до суспільного. Процес реформування розпочато. Ми змінюємось заради глядачів. Змінюється і наш контент. Державна телерадіокомпанія, регіональна дирекція, нині Вінницька філія ПАТ НСТУ. Такий шлях компанії до суспільного. Чітко розділено адміністративні та творчі блоки. Менеджер відповідає за виробничі питання, продюсер – за контент. Нові підходи суспільного впроваджуватимуть в оновленому ефірі. Пріоритети роботи Вінницької регіональної дирекції «Вінтера» як суспільного мовника, як філії ПАТ НСТУ – це об'єктивність, точність, достовірність подачі інформації, абсолютна незалежність від політичних сил, від влади, від будь-яких владних інституцій. Ми працюємо для суспільства. За інформаційну карту дня відповідає Бюро новин. З 15 січня протягом доби виходитиме 6 випусків телевізійних новин Вінниччини. Ранкові стартують о 7:30. Про нові стандарти роботи розповідає шеф-редактор новин Олександр Михальчук. Наш глядач, він не хоче бачити, що відбувається в Києві. Да? Він хоче бачити, як події, які відбуваються в Києві, да? Відбуваються на нашому регіоні. Він не хоче бачити, що відбувається за кордоном. Він хоче бачити, що відбувається на сусідній вулиці, в сусідньому під'їзді. І тому ми будемо давати саме такі новини, саме такі події,
наші обласні. Ранковий настрій глядачам підійматиме програма «Новий день». Тривалість передачі збільшена до 2 годин. Журналісти підготували нові розважально-пізнавальні рубрики. Гості студії також налаштовуватимуть на «Новий день». Усе відбуватиметься у прямому ефірі. Фішка проєкту «Новий день» – це інтерактивне спілкування з глядачами. Глядач буде мати можливість телефонувати, писати в соціальні мережі, писати на електронну пошту, зв'язуватись просто безпосередньо щоранку із ведучими, із цікавими гостями і з ними спілкуватися. Серед нових проєктів – тема дня. Це щоденні прямоефірні включення. Кореспонденти суспільно-політичного напряму проєктуватимуть загальнодержавні теми на регіональний рівень. Щодня ведучі в ефірі обговорюватимуть топову тему, актуальну саме для нашого регіону і саме сьогодні. Також будуть фахові аналітичні інтерв'ю з експертами. Ми активно працюватимемо із глядачем. Це будуть і дзвінки в студію, це буде активна робота із інтернет-платформою, це будуть опитування. Думка людей з вулиці. Тож, серед 3 годин власного продукту, що вироблятимемо, глядач зможе знайти те, що цікавитиме саме його. Ольга Солдатенко, Юрій Якубинчук, Володимир Черніков, ТНВ. Цієї ночі поблизу Чечельника сталася аварія. 2 людей загинули, 3 травмовані. Автомобіль БМВ з'їхав із дороги в кювет та зіткнувся з деревом. Крім водія, в салоні було 5 пасажирів. Загинули юнаки віком 18 та 19 років. У крові 22-річного керманича виявили 1,55 проміли алкоголю, що перевищує норму у 7,5 разів. Нині власника БМВ затримано, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Відкрито кримінальне провадження. Напередодні у селі Жабелівка Вінницького району бійці Державної пожежно-рятувальної частини номер 17 селища Вороновиця врятували від загибелі лебедя. Той примерз до льоду на одному із ставків. Сьогодні надзвичайники відвезли знесиленого красеня до Вінницького зоопарку. Наразі він у безпеці та на карантині. Шипун у темному приміщенні в стресовому стані. До нього не пускають нікого, крім лікаря та доглядальниці, каже директор звіринця Євген Ткачик. В ізоляторі лебідь перебуватиме 2 тижні. Птаха не пошкоджена, не покушена, знаходиться в нормальному стані. В ізоляторі вона має бути, щоб перше, щоб вона, ми все-таки до неї, наші ветеринарні спеціалісти будуть за неї спостерігати, чи немає в неї якихось хронічних захворювань, інфекційних захворювань. Там в ізоляторі температура плюс 15, плюс 18 градусів. Більше 1000 учасників зібрав на Ямпільщині мистецький фестиваль «Різдво в Буші». Вперше на території історико-культурного заповідника пригощали традиційними стравами народні майстри у творчих світлицях. Гості етнофесту відвідали заповідник та випробували власні сили в лузоплетінні, вишивці і гончарстві. Супроводжував свято концерт за участі 27 колективів з різних куточків Вінниччини. Заповідник Буша сьогодні перетворився на осередок різдвяних традицій. Майстер-класи, різноманітні виставки тут буквально на кожному кроці. Аби потрапити на свято до Буші, гості з'їхали з різних куточків України. Розважали і пригощали народні майстри у творчих світлицях. Гості свята могли навчитись азам вишивання, лозоплетіння або ж гончарства. Чи не у кожній з локацій представлена вишивка. Євдокія Мазур з Тульчина голку з ниткою взяла до рук у 6 років. Каже, технік вишивання на Поділлі існує майже 300. Нині намагається освоїти якомога більше. Вишивати – це ніби пісню співати. Вона не просто шиється так, що взяти на машинці шиється і теж твори робить. А вишивка – це як художник викладає свої думки, свої почуття. Так само вишивальниця викладає всі свої, в цьому вкладає вишивальниця. Через що наші вишивки, рушники, вони не просто прикраси, вони несуть сакральне значення. Літинщина на фестивалі привернула увагу ляльками-мотанками та глиняними глечиками. А на витинанках майстрині Олени Кірєєвої – різдвяні мотиви. Воно гарно, ніжно, мереживно і різдвяне.
Олександр Шульгань – різьбяр з Погребища. Каже, основне – відчувати текстуру матеріалу. Наприклад, ось таку картину можна створити щонайменше за місяць. Я б ніколи нею не займався, якби мене, так можна сказати, випадково один у нас в Погребищі теж різьбяр наштовхнув. Спочатку простіші роботи були, там якісь квіточки вирізав, а потім вже так і на людей перейшов, такі більше складніші роботи. Супроводжував етнофестиваль святковий концерт. Щедрівники вітали всіх з Новим роком. Дуже гарно, мені нам все подобається, цікаво, гарні традиції, гарні пісні на сцені. Все дуже подобається, навіть погода не заважає насолоджуватися. Виставка подобається, хори подобається, це в Буші вперше. Окрім мистецького фестивалю, гості свята мали змогу взяти участь в екскурсіях заповідником та відвідати музей археології. Вікторія Сандуляк, Юрій Якубенчук, телевізійні новини Вінниччини. На Старий Новий рік у Вінниці закрили ярмарок, новорічну пошту, казкове містечко та попрощалися з головною ялинкою міста. На згадку про свята містяни робили селфі на фоні новорічної красуні, також тували смаколики під виступи місцевих артистів і співачки Ольги Цибульської. На 5 днів раніше, ніж зазвичай, у Вінниці відбулось закриття головної ялинки міста. У святковій програмі – виступ Ольги Цибульської, фестиваль вуличної їжі та гала-концерт фіналістів караоке-шоу «Зірка на ялинці». Поки одних вінничан розважають місцеві артисти, інші куштують смаколики на фестивалі вуличної їжі. Тут чимало м'ясних страв, крім шашлику, стейки, борщ, хачапурі, плов. Зігрітися при мінус 10 допомагають не лише танці, а й гарячий чай. Шашлик купуємо. Ні, ще не куштували, зараз треба куштувати. 28 метрів у висоту, кругова конструкція, ілюмінація у двох кольорах – золотистому та червоному. Такою вінничани побачили головну новорічну красуню. Прощальне селфі на фоні ялинки роблять Андрій та його друзі. 14 число, вже, скажімо так, праздники закінчуються, тому ми вирішили прийти ще разок. Хороша погода, сухенька, морозець, покушати класний богріч, пообщатися і подивитися ще раз на цю красавицю ялинку. Попрощатися з ялинкою прийшла з родиною і пані Галина. Трошечки грустно стало, коли вона горіла, дуже було весело. То потухла, будемо чекати слідуючого року. О 10-й вечора ялинка у центральному парку міста згасла. Аліна Бабій, Андрій Сулима, ТНВ. Це вся інформація на цю годину. Дякую, що дивились. Гарного вечора і лише приємних новин. Завтра у Вінниці очікується мінливо-хмарна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря вночі – -11, вдень – -5 градусів.